І у нападах на активіста Сергія Стерненка та політичного діяча Михайла Кузаконя простежується один замовник і навіть один виконавець. Таку заяву зробив генеральний прокурор України Юрій Луценко на засіданні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України в Києві. Я прийняв рішення передати саме в СБУ справу по Кузаконю і Стерненку. І там дійсно вбачається один замовник і, ймовірно, один виконавець. Ми там йдемо достатньо непоганими темпами. Борислав Береза задав дуже хороший вопрос, чому спочатку були замовники, а залишився один замовник. На цей вопрос, від цього вопросу генпрокурор дуже... От этого вопроса он ушел. А затем заседание перевели в закрытый режим, и каких-то более конкретных ответов мы так и не получили. Нагадаю, жодному з нападів на одеських активістів досі не знайдено замовників. Однак Мустафа Нагєм стверджує, що за нападами стоять проросійські кримінальні елементи. Деякі з одеських громадських діячів нині виїхали з міста задля безпеки. Ми вказали конкретно осіб, які писали погрози, надали фотографії цих осіб, надали, ну, фактично все, навіть запропонували. Ми маємо таку, як журналісти, можливість там знайти цих осіб, привезти їх, ну, до адрес поліцейських. Але вони сказали, ні, проводяться слідчі дії, ви йдіть геть, чекайте, коли щось трапиться. Переслідування були на протязі півмісяці. Кожен день абсолютно. За нами спостерігали дві особи. Особи ці були навіть в балаклавах. Нині активісти та народні депутати підготували звернення до дипломатів Великої Сімки. Просять, аби ті звернули увагу на ситуацію з нападами на одеських активістів та дали цьому оцінку. Одеські активісти також переконані, що напади мають розслідувати тільки у Києві. Все тому, що в Одесі справи саботують місцеві правоохоронні органи.